Український бюджет зекономив понад 3,5 мільйона гривень на депутатах-прогульниках. Без грошей залишились лідер Європейської солідарності Петро Порошенко, слуги народу Олександр Корнієнко та Олександр Дубінський, Ілля Ківа та Наталя Королевська – опозиційна платформа «За життя». Загалом за листопад відшкодування депутатських витрат не отримали більше 80 нардепів. Скажіть, будь ласка, пане Олександр, чи якимось чином це вплине на те, що вони не будуть прогулювати? Наприклад, Петро Олексійович Порошенко. Ну, я думаю, в випадку Петра Олексійовича чи інших, грошовий стимул – це для нього точно не буде якимось там, якимось визначальним. Тому це символічно більше для того, що воно заощаджує певні кошти бюджету і, в принципі, ідея в тому, щоб дисципліновувати депутатів, але ж я думаю, що не всі на це зважатимуть. Знаєте, був такий цікавий досвід, провели в Ізраїлі. Так от, в Ізраїлі батьків, які спізнюються в дитячі садочки за своїми дітьми, вирішили штрафувати. І от їх штрафували, і доштрафувалися до того, що вони почали ще більше запізнюватися. Через те, що знали, що вони приїдуть, ну, заплатять якийсь штраф і все. І нічого їм за це не буде. Вони знали, ми штраф заплатимо, і окей, ми можемо запізнитись на годину, на дві, на три. Тобто це привело до того, що ще більше запізнювалися, ніж до того, доки вони платили штраф. Оце тенденція до того, що дисципліна ж вона виникає не тільки через якісь матеріальні. Це ж самодисципліна в людини, професійна етика якась, коли ти йдеш в депутати чи на іншу посаду, як ти працюєш. А цих, я не думаю, що ну так, ну вони там недоотримують якісь кошти. Я не думаю, що для пана Порошенка чи навіть для інших з того переліку це буде визначальним. Вони ж, ну давайте говорити відверто, вони ж не живуть на цю депутатську зарплату. Вона так це. Це, точніше, можливо, і живуть, але вона відіграє там невеличкий фактор в бюджеті. Ну, це все.